Мені дуже сподобалося, що сьогодні були презентовані абсолютно чітко за всіма стандартами презентації стартапів. Тобто ми абсолютно рухаємося в ногу з часом. Активісти представляли волонтерські конкретні рухи, конкретні ініціативи, конкретні проекти. Чітко все це було висловлено і показано з точки зору соціології, як це відбувається. Надана вся конкретика, якщо ви хочете волонтерувати. Де це можна робити, як, чому волонтерство сьогодні є домінуючим в суспільстві, фактично дійсно волонтерський рух і всі волонтерські процеси є сьогодні над державними структурами, які фактично знищили свій авторитет. І єдине, на чому сьогодні, скажімо, авторитет, мені здається, держава тримається, це на волонтерських конкретних діях. Сьогодні я бачила людей, які представляли цю конкретику. Мені було дуже-дуже приємно, що я, в принципі, такий контент, таку інформацію можу отримати в стінах Грінченка. Приємно здивована, і все, що можу додати, це те, що Грінченко черговий раз мене вразив тим, що еволюцію я бачу навіть протягом кількох місяців останніх. Останній раз ми були перед Новим роком, 25 грудня. І от зараз те, що я побачила, незважаючи на те, що були канікули, я бачу, що в нас дійсно щось відбувається, і це приємно вражає.